Так. Вас буде звати Світлана, так? Ні, мене звати Оленка. Ага. Я від громадського сектору Євромайдану. І, власне, ми тут разом з колегами з громадського сектору Євромайдану займаємося допомогою всім людям, які за нею звертаються, а також надаємо координаційні такі послуги на кухні, медикам допомагаємо, розселяємо людей, розвозимо постраждалих, якщо є потреба. До нас звертається дуже багато водіїв, готових розвозити людей по домівках. Так само зараз є дуже багато людей, які готові волонтерити. Власне, частина їх зараз допомагає медикам сортувати ліки. Хочемо наголосити, що маємо інформацію від медиків, що ліки не потрібно, там є певні медичні потреби, а ми їх будемо публікувати, знову ж таки, напевно, на своїй сторінці в Фейсбуці, бо там є специфічні медичні...